Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Документи про дозвіл на початок будівельних робіт на стадіоні «Авангард» у Рівному нині перебувають на розгляді Державної архітектурно-будівельної інспекції України. Втім, висновку поки що немає. Про це у відповідь на інформаційний запит журналістів ЮА «Рівне» вчора повідомила головна спеціалістка прес-служби ДАБІ України Наталія Круподерова. За її словами, документи із заявкою на дозвіл про початок будівельних робіт із Рівного справді надійшли. Крайній термін – завершення їхнього розгляду – 7 березня. Нагадаю, минулого четверга будівельники розпочали на стадіоні «Авангард» монтаж у південній трибуні приміщення для зберігання будінструментів. Тендер на виконання робіт виграла рівненська фірма «Фіалка». Оголошений кошторис реконструкції – 200 мільйонів гривень. Згідно із планом будівництва, триватиме реконструкція до травня 2021 року. Передати в постійне користування міському об'єднанню парків культури та відпочинку земельну ділянку площею 1,5 гектара між Палацом дітей та молоді та дитячою музичною школою номер 2. Таку рекомендацію вчора підтримали члени постійної комісії Рівнеради з питань міського господарства. У цій схемі, яку продемонстрував заступник начальника управління земельних відносин Іван Очередько, земельна ділянка виділена жовтим кольором. Затвердити рішення повинна сесія Рівнеради. Дотепер дана земельна ділянка лише облікувалася за міським об'єднанням парків культури та відпочинку Рівного. СПД, СПД. А це жовтеньке, а це Островського пішла, ходить. А це жовтенька, це сторона, оце і воно є. Сьогодні, да, вона знаходиться в користуванні, по обліку, в користуванні у ДКП «Міське об'єднання парків культури та відпочинку» міста Рівнення. Тобто об'єднання парків культури та відпочинку, так? На сьогодні. А після затвердження проєктної документації на сесії міської ради, вона буде передана вже, передана буде державному комунальному підприємству «Міське об'єднання парків культури та відпочинку міста Рівного». Тобто та сама структура, тільки вже офіційно, постійне користування. Дооформлюємо документи для того, щоб на даній земельній ділянці можна було проводити будівельні роботи, відповідно виділяти кошти з бюджету на даний парк. Тому це чисто технічне рішення, в нас знаходиться ця земельна ділянка, як і знаходилася в комунальній формі власності. А які саме будівельні роботи ви кажете? Ну, будівельні роботи, які стосуються благоустрою даної території. Природні матеріали, філософські теми, авторська техніка виконання. Усе це про гобелени двох рівненських майстринь – Оксани Галайчук та Левтини Кляповської. Виставку їхніх робіт під назвою «Текстильні барви» відкрили вчора у міському будинку культури. А Левтина Кляповська через відрядження не змогла бути присутньою на презентації. Тому про її гобелени розповідали викладачки РДГУ, де вона навчалася. В експозиції творчі доробки за останні 3 роки. Це уже друга виставка робіт цих художниць у Рівному. Експозицію можна буде переглянути до 11 березня. Оця от основа називається гарячий батік. Це техніка, в якій виконується нанесення малюнку на тканину. Це по принципу писанки, тобто від світлого до темного за допомогою воску накладаються лінії. У мене є такий записничок, і коли в мене є вільні хвилини, і в мене є якісь ідеї, я їх туди замальовую. І гортаючи цей записничок, цей альбом замальовочок, я надихаюсь, і потім в мене створюється певна композиція, яку я промальовую, бачу, а тоді виконую матеріали, використовую вже необхідні матеріали саме для цієї задумки. Текстиль сьогодні увібрав у себе фактично всі види мистецтва, тобто живописи, скульптура. Тут дуже багато нових технік, і дівчатам хочеться то все попробувати. Тому не тільки тема шукається, а шукається можливість висловитись через якісь конкретні техніки, технології. Майстрині постійному текстильному пошуку шукають щось нове. Ми бачимо і рельєфні роботи, і бачимо і традиційний батик. Дуже багато і філософської тематики, і релігійна тематика, тематика ангелу, і тематика якогось пошуку добра і зла. От і така більш народознавча тематика.
І це поки що все. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30, а після прогнозу погоди зустрічайте Максима Коломиса та Анастасію Захарчук. Побачимося.